Китайські пластичні хірурги виростили ніс на лобі постраждалого, який травмувався в автомобільній аварії. У носову порожнину чоловіка потрапила інфекція. Однак зараз, після того, як для носа тимчасово знайшли інше місце, лікарі спробують приживити його туди, де він і має бути. Ніс, як пояснюють медики, вирощували за допомогою надувної кульки всередині, розміри якої поступово збільшували і водночас надавали носу потрібної форми.